На календарі 2 травня. Вже за мить дізнаєтесь, яку інформацію для вас підготували наші журналісти. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Децентралізація в дії, результати виборів, альтернативна енергія, перспективи та очікування, гастрономічне свято, чемпіонат Бограчу, огині м'ясо, смачний фест, туристична спартакіада, активна молодь. Чергова втрата на сході. В зоні проведення АТО загинув закарпатець Віктор Афанасьєв. Про це повідомив волонтер Михайло Роман. За його словами, боєць 25-ї бригади з Виноградівського селища Вилок загинув під Зайцевим на Донеччині. Поховати хлопця планують 4 травня. США виділить Україні 560 мільйонів доларів. У Конгресі Сполучених Штатів представили консолідований закон про бюджетні асигнування на 2017 рік, згідно з яким на програму допомоги Україні планується виділити не менше 560 мільйонів доларів США на військову та безпекову допомогу Україні. Виділені кошти на зміцнення оборонних і безпекових можливостей України є лише частиною від загальної суми, яка може повністю бути використана після 1 жовтня 2017 року. Децентралізація в дії. В неділю 30 квітня жителі Іршави та прилеглих сіл Собатин і Лоза голосували за голову Іршавської об'єднаної територіальної громади. Обирали й новий депутатський склад. Про результати волевиявлення – далі в матеріалі. Всі дільниці відкрилися без запізнень о 8 годині ранку. Всього працювало 6 дільниць – 4 в місті Іршава та по одній в селах Лоза і Собатино. Дільниця відкрилася вчасно о 8 годині ранку, тоді ж підійшов уже перший виборець. Відчинилася о 8 годині і зразу вже о 8.01 вже у нас був перший виборець. Всього у списках був 9001 виборець. Загальна явка склала 49%. Пік виборів припав на 12-13 годину. Після того, як люди поверталися з богослужінь. Жителі Іршави, сіл Лоза і Собатино обирали із 7 кандидатів. Згідно з протоколами, що отримала міська виборча комісія, очолюватиме територіальну громаду діючий міський голова міста Іршава Степан Бобик. За нього проголосувало 2686 виборців, а це відповідно 62,52%. Найближчий конкурент Віктор Товстий набрав 665 голосів, а це відповідно 15,5% голосів. Інші кандидати набрали ще менше. Юрій Примич – 8,91%. Іван Бізіля – 7,6%. Василь Бобик – 2,7%. Ярослав Сухан – 1,92%. Іван Клим – 0,78%. Загалом 6 партій подолали 5-відсотковий бар'єр і проходять до міськради Іршавської ОТГ. Від єдиного центру пройшло 9 депутатів, по 4 від ВО «Батьківщина», «Наш край» та «Відродження». Єдність у депутатському корпусі представлятиме 3 депутати, «Самопоміч» – 2. Загалом на дільницях ніяких порушень під час виборів не зафіксували, принаймні офіційно. Серед проблемних питань, за словами всіх голів ДВК, те, що деяких людей не включили до списків. Були й такі, що приходили на дільниці без паспорту. Як таких скарг не було, порушень на дільниці теж немає. Всі спостерігачі ведуть себе теж спокійно. Що можу ще сказати? Зауважень до членів виборчої комісії не було. Відсутність паспорту у виборців на дільниці вже під час отримання бюлетеня хочуть отримати, але паспорта, на жаль, не завжди є. Ну, звичайно, що ми не ведемо без паспорта. У самих же виборців настрої оптимістичні. Покладають великі надії на позитивні зміни після самого голосування та й власне створення ОТГ. Я змушена була прийти віддати за певного кандидата свій голос і надіємося, що будуть кращі зміни в нашій Іршаві. Найби все покращило усюди. Думаю, що може зміниться життя на краще. У мене дуже великі сподівання на об'єднану територіальну громаду. Вважаю, що дуже на хороший крок пішла Іршава, Лоза і Собатино, щоб об'єднати зусилля громади, держави і громади в державі. Цієї неділі відбулися вибори голови та депутатів Перечинської об'єднаної територіальної громади. За посаду голови ОТГ боролися 4 кандидати. Хто ж переміг, дивіться далі.
4 претенденти на крісло голови ОТГ та понад 260 кандидатів борються за 26 депутатських мандатів. На Перечинщині вперше проходять вибори до об'єднаної територіальної громади. Незважаючи на те, наскільки вибори важливі, черг за бюлетенями у неділю не спостерігали. Явка навіть по обіді низька. На 13-ту годину станом 554 виборці з'явилися, то мають 36% проголосували. Зранку було так переважно менше людей, більший наплив був вже ближче до обіду. Порушень під час виборчого процесу комісія поки не фіксує. Були випадки, коли доводилося пояснювати громадянам правила голосування, в основному для людей похилого віку. Поки спокійно, все добре. Допомоги просять ті, що не бачать, і таке, як то робити? То ми не маємо права ніхто їм допомогти. Якщо вони мають когось із родичів, то вони просять від нас дозволу, чи можна, і тоді ми вже. Ті ж громадяни, які не полінувалися і прийшли проголосувати, кажуть, що так виконують свій громадянський обов'язок. І що головне, бажають змін на краще для свого краю. Так голосування наше, ні? Так всі ходять. Мені ж цікаво, як буде наш Перечин, що буде далі. Тому й прийшов. В першу чергу це робочі місця для населення, благоустрій, де ми проживаємо. Я знаю, все краще для людей. Ми ще шукаємо свою дільницю, так що ми ще не знайшли дільницю. Напевно, кожна людина би змін після виборів хотіла. І ми би хотіли змін. Змін на краще, в першу чергу. А щоб краще, дороги були, бо, звісно, дороги треба. Бо ми ходимо особливо не проїжджа, проїжджа, але люди ходять по яких дорогах. То так, тут, а вулиці то взагалі безпорядок. У результаті голосування головою Перечинської об'єднаної громади став чинний міський голова Іван Погоріляк, котрий набрав 3209 голосів. За депутатський корпус голоси розділилися таким чином. Відродження – 28,44%, Єдиний центр – 13,68%, Опозиційний блок – 11,82%, Пропрезидентська партія БПП – 10,76%, Справедливість – 8,8%. До слова, у селах незабаром мають відбутися вибори старост. Жахливе ДТП на Свалявщині. Під фур потрапив «Фіат», в результаті чого загинуло троє людей. Аварія трапилася на трасі Київ-Чоп неподалік села Сусково. Як розповіли правоохоронці, водій «Фіата», рухаючись автотрасою в напрямку Сваляви, виїхав на зустрічну смугу, внаслідок чого зіткнувся з МАНом. Водій та пасажирка «Фіата» загинули на місці. Другу пасажирку доставили до реанімаційного відділення Свалявської районної лікарні, де вона померла. Водій «МАНа» не постраждав. Біля Румунії знову виловили 5 аквалангістів-контрабандистів та 2500 пачок цигарок. Прикордонники відділу «Ділове» під час патрулювання берегової відмілини річки Тиса, по якій проходить кордон з Румунією, помітили групу осіб. 5 чоловіків були одягнені у гідрокостюми. Затриманих наряд доставив до прикордонного підрозділу для встановлення обставин правопорушення та складання адміністративно-процесуальних документів. Міру покарання правопорушникам обиратиме суд. З 1 травня зросли мінімальні стандарти. Це передбачено Законом України про державний бюджет України на 2017 рік. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з 1 травня становитиме 1312 гривень. Для осіб, які мають повний страховий стаж, інвалідів та одержувачів пенсії у зв'язку з втратою годувальника, мінімальна пенсія визначається на рівні прожиткового мінімуму. Для осіб тривалість повного страхового стажу для розрахунку мінімальної пенсії, для осіб, що вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, 25 років чоловіки та 20 років жінки. Для осіб, що вийшли на пенсію або пенсії, яких перераховано з урахуванням стажу та заробітку після 1 жовтня 2011 року, 35 років чоловіки та 30 років жінки. В травні підвищення до пенсії дітям війни буде виплачуватись в розмірі 66 гривень 43 копійок. З 1 травня не будуть проводити перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Про те, що з 1 травня 2017 року відбудеться перше підвищення мінімального розміру пенсії на 10%, яке стосуватиметься 8 мільйонів пенсіонерів, заявив віце-прем'єр Розенко. Наступне підвищення прогнозують з 1 грудня 2017 року. Реальна зарплата у березні зросла на 8,7%. В Україні середня заробітна плата штатного працівника у березні 2017 року становила 6752 гривні, що майже на 9% більше, ніж у лютому цього року. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, посилаючись на дані Держстатистики.
У цілому по року, за словами Гройсмана, зафіксоване зростання доходів українців на понад 37%. Нагадаємо, за даними Держстатистики, у лютому реальна заробітна плата порівняно з січнем 2017 року збільшилася на 2,3%. Перспективи виробництва сонячної електроенергії у Чорнобильській зоні – мінімум 1,1 гігаватт енергії. Це фактично співмірно з потужністю 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Віце-прем'єр-міністр зазначив, що за сприяння Мінприроди перший проект відновлювальної сонячної енергетики та території зони відчуження вже почали реалізовувати. Там із залученням українських інвестицій будується невелика сонячна станція. У Хуському Нижньому селищі місцевий житель встановив на даху свого будинку сонячні батареї і почав використовувати енергію сонця, перетворюючи її на електричну. Відтак, за кілька днів у загальну електромережу надійшли додаткові кіловати електроенергії, що дозволять родині не лише заощаджувати, а й заробляти. Більше про альтернативну енергію у сюжеті Вікторії Василинець. Сонце як джерело енергії використовують і на Хущині. Зокрема, у Нижньому селищі один із місцевих жителів нещодавно почав перетворювати сонячну енергію на електричну. Буквально 3 дні, як використовую. Спонукало те, що ми колись обговорювали зі своїми колегами, друзями, що як зробити громаду максимально незалежною енергетично. З альтернативною енергетикою наше знайомство десь відбулося років 5-8 назад. І знаєте, при тому, що от, зокрема, Львівська область, вона набагато прогресивніша в даному плані. І коли приїжджали наші знайомі в Закарпаття, то завжди було питання, чому ви не користуєте енергію сонця, котрого в Закарпатській області є набагато більше, ніж, зокрема, в інших областях України. Місцеві перейшли від слів до справ, і пан Михайло на даху свого будинку встановив сонячні батареї, а відтак створив власну міні-електростанцію. Вона дозволить йому не тільки заощадити кошти як споживачеві, а ще й продати електроенергію по так званому наразі діючому зеленому тарифу. Вигідно в економічному плані, що можна продавати електроенергію за ціну, яка є більш вигідною, як ви купляєте її. До слова, наразі кожна приватна особа може встановити у себе вдома мінімум 10-кіловатну або максимум 30-кіловатну електростанцію. Це не вважається промисловим виробництвом. Так можна виробляти електроенергію за допомогою сонця задля власної вигоди. Вся електроенергія йде в мережу. Лише розрахунок робиться, тоді є лічильник, який рахує, скільки ви спожили і скільки віддали в мережу, і за різницею ви отримуєте оплату. Скільки вдасться зекономити і яким буде заробіток, поки підрахувати чоловік не береться. Це покаже час, тим більше він перший на селі, який взявся за цю справу. Ця установка дає при такій пасмурній погоді, вона дає 1 кВт, 1,1 кВт на годину. То є 10, на цій установці є 3 інвертори, кожен по 10 кВт. Тепер на даний час ця установка дає 1,1 кВт. Якщо говорити про сам механізм, як сонячна енергія перетворюється на електричну, то батареї на крівлі приймають енергію сонця, потім постійний струм через інвектори, їх у пана Михайла 3, переробляється на змінний струм у 50 Гц. Безперечно, що одним із питань економічної незалежності громади – це енергетична незалежність. У нас і пораховано чітко, скільки електроенергії, газу потрібно для повного функціонування школи, дитячого садочка, церкви, інших установ. Знаємо, скільки приблизно використовується населення Нижнього селища. І такий план був би добрий. І він може спрацювати, щоб розвантажити відтік коштів з села, навіть, я би сказав, більше з України, а залишати ці кошти тут. Тож далі буде, адже це напряму пов'язано із стратегічним плануванням розвитку громади і села, зокрема. Замість поліцейської – футбольна форма. Цими вихідними сержанти, лейтенанти та майори боролися за першість у міні-футболі. Зустрілися полісмени у поєдинку під гаслом «Схід та Захід разом». Більше розкаже Мар'яна Мартин.
У дружньому поєдинку з міні-футболу зійшлись поліцейські з Ужгорода та Маріуполя. Грали для дітей, які приїхали на відпочинок і стали вболівальниками. Зустрілися полісмени у поєдинку з м'ячем під гаслом «Схід і Захід разом». Дві команди сьогодні, да? Це команда поліції Закарпаття і команда поліції Донеччини. А болівщики у нас одна єдина команда, це діти з Донеччини, діти з Закарпаття. Вони знаходяться і живуть в одному санаторії. И стали уже фактически одной семьей. Дети необычные, они все живут в Маринке, Красногорке, там, где с утра до вечера идет реально самая настоящая война. Если мы с вами слышали раньше, это только з фільмів, то ці діти іспитують її на собі ежедневно. Відкрили рахунок господарі поля, однак маріупольці швидко відігралися. І відтак зустрічним голом у ворота суперників не забарились. Низка небезпечних моментів біля воріт обох команд. Гра розпочалась досить жваво та напружено. Підтримували команди маленькі вболівальники як з Донеччини, так і з Закарпаття. Донеччина! Донеччина! Нагадаємо, вже більше тижня діти Донеччини відпочивають в області. Серед них – діти, які живуть безпосередньо в зоні бойових дій. А також найактивніші учасники Ліги майбутніх правоохоронців та діти поліцейських переселенців. Ми відвідали Колочаву, старе місто, ми відвідали Ведмедів і Ужгород побачили. Багато вражень, такі емоції, красиво тут дуже. Відпочивали у оздоровчому комплексі разом з дітворою з Рахівщини. Розповідають, враження незабутні, радіють, адже подружились. Тут дуже гарно, хороші краєвиди, та діти тут, та взагалі люди тут добрі дуже. Тут всі дружні, всі файні, милі. Всіма подружились ми. Живемо як одна родина. Тим часом на футбольному полі емоції зашкалюють. Всередині другого тайму рахунок 5-5. І вже ніхто не сподівався на гол, однак на останніх секундах м'яч таки у воротах. Забили ужгородці. Хороша гра, головне, щоб без травм. Надіємося, така започаткована традиція буде продовжуватися. І футбол об'єднує. І ми не повинні забувати, що Україна – це одне ціле, і ми повинні друг друга ставитись і поважати. Однак у команді суперників з Маріуполя нітрохи не засмучуються. Вже чекають матч-реванш. Запрошують колег з Ужгорода у Маріуполь. Не важливо, хто був побідителем, виграли всі. То ли Закарпаття, то ли Донбас, то ли Донецьк, Маріуполь, то ли ребята з Ужгорода. Ми представляємо одну єдину Україну. Тепло зустрічили, нам дуже понравилось. Тепер чекаємо гості вже к себе на Донбас, в Маріуполь. Завершили ж емоційну гру, як годиться. Церемонія нагородження, а далі гімн України, що прозвучав як ніколи зворушливо. Як роса на сонці за Десятиріччя Мукачівського байкер-клубу «Сьомий легіон», найбільша їстівна екібана, вікторини, майстер-класи, ну і, звичайно, найсмачніші страви на вогні. Цим запам'ятався мукачівцям та гостям міста фестивалю «Гинь і м'ясо». Більше про атмосферу свята у наступному сюжеті. Відкриття мотосезону – не просто дата в календарі. Це зустріч однодумців, які своє життя без доріг не уявляють. Цього року байкери як місцеві, так і з інших областей України та навіть із-за кордону приїхали ще й для того, аби привітати мукачівський байкер-клуб «Сьомий легіон» з десятиріччям. Ми катаємося, зустрічаємо, ми відкриваємо, по суті, відкриття сезону. Кожен дивиться, знайомиться, хто кого не бачив, хто де був, де прошлий сезон катався, які мета цього сезону. Це більше знайомство із колективом, більше знайомство із людьми, із байкерами, із інших регіонів. Доброзичлива атмосфера, цікаві знайомства. Зустріч власників залізних коней вже не вперше проходить у рамках гастрономічного фестивалю «Вогонь і м'ясо». А поки байкери спілкуються, інші гості фесту вже куштують смачні закарпатські страви, приготовані на відкритому вогні. Щоправда, шеф-кухарі діляться рецептами неохоче. Кажуть, у кожного фахівця має бути своя таємниця, яка робить страву особливою. М'ясо свиня на шиї тільки береться. Ну, а рецепт давати не можу.
секрет. Душу треба прийняти. І все. Якщо у виготовленні найсмачнішої страви кухарі ще змагаються, то найгарніша, на думку гостей фесту, це безперечно їстівна ікебана. Майстриня охоче розповідає про майбутню композицію та показує усі її інгредієнти. Певно, до 100 чоловік можна буде такою композицією цілком нагодувати. В всякому разі пригостити це точно. Тому це розраховано на досить велику компанію, тому що розміри композиції будуть десь 50 сантиметрів на 80-90, такий об'єм, досить велика. І по вазі буде десь кілограм 15-16. Близько 40 троянд вирізаних різних. Це троянди із сала. Чесничком із спеціями. Ці троянди із маринованого бурячка червоного нашого українського. Тут троянди із редьки, тут троянди із молодої карелаби. Гості фесту кажуть, закарпатські страви не просто смачні, вони з місцевим колоритом. Приїхали в гості, в принципі, перший раз на цьому святі. Зустріча з друзями, новинки, дух, атмосфера цього свята. Люди доброзичливі, ввічливі, задоволення заходять, спілкуються, куштують, щось купляють. Приємно. Переможцем фестивалю, який приготував найсмачніші страви, став ресторан «Червона гора». Міжнародний гастрономічний фест традиційно відбувся в Косині на початку травня. Тут провели чемпіонат Бограчом. У своєрідному конкурсі взяли участь 7 колективів з різних районів нашого краю. Також приїхали гості зі Львова та Угорщини. Куштували найсмачніший Бограч і мої колеги. Відвідувачі свята фестивалять наповну. Цьогоріч чемпіонат з Бограчу зібрав команди із Бергівського району, Ужгородського, Мукачівського, а також гостей зі Львова та Угорщини. У кожного свій особливий Бограч. Однак усі учасники як один кажуть, він повинен бути густий та гострий. Бограч – популярна страва національної угорської кухні, що так само вважається традиційною і на Закарпатті. Це гуляш, приготований з кількох видів м'яса із додаванням овочів, маленого перцю та спецій. Уже п'ятий рік поспіль на базі курорту Косино організовують кулінарне змагання із варіння цієї страви. Умови конкурсу незмінні. Команда має складатися із 4 чоловік, бути вбраною в національне угорське або тематичне вбрання, наварити на чемпіонаті не менше ніж 100 літрів бограчу. Загалом же призовий фонд чемпіонату – 75 тисяч гривень. Перше місце – приз 25 тисяч гривень, друге місце – приз 15 тисяч гривень, третє місце – приз 10 тисяч гривень. Так, у нас є приз глядацьких симпатій – 15 тисяч гривень. Це та команда, яка збере більше лайків, скажімо так. Оцінювали учасників журі, яке цьогоріч склали представники закарпатської влади. Головував, до прикладу, очільник Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. А ще організатори фестивалю запросили відомого українського ресторатора Дмитра Борисова. Враження фантастичні. Я вважаю, що такі події взагалі це приклад для всієї іншої України, для нас, киян, як треба організовувати вже 5 років поспіль круті регіональні, гастрономічні, різні такі події. Розповів один із членів журі про критерії, за якими будуть обирати переможця. По смаку, по гастрономічному підходу, по використанню регіональних спеціалітетів. Кухар каже, що справжній бограч – це ідеальний баланс солодкого і масного бульйону. Ми дізналися у головних кухарів команд учасниць, чим же вони будуть вражати і дивувати гостей свята та членів журі. Ніяких особливостей, от, окрім зайчика. Ми додали зайчика. Це наша така родзинка цього блюда. Чуть-чуть гостренький, оце саме головне, і щоб не був солодкий. У нас два види м'яса, у нас говядина розтушена, лапсар, так кажуть, венгрина, гомілочку говяжу. Много овощей, хороше м'ясо, вкусне. Учасники конкурсу кажуть, найважливіше журі для них – це гості фестивалю. А от відвідувачі куштували багато і самі визначили для себе своїх переможців. У білій формі, знаєш, вони дуже гарний бограш готують. У нас так на Західній Україні не заведено бограш. Через це ми все їдемо сюди, знаєш, щоб спробувати його. А ми куштували кілька, ми скуштували 4, і вони були 4 прекрасні.
Після п'ятигодинного процесу варіння бограчу журі приступили до дегустації та оцінювання. У результаті призглядацьких симпатій отримала команда «Під дубом» із Ужгородського району. Вони подавали бограч-гуляш у хлібі. За це понад 4 тисячі відвідувачів фестивалю віддали їм найбільше голосів, а журі – грошовий приз у розмірі 15 тисяч гривень. Третє місце на чемпіонаті посіли минулорічні переможці – угорці із міста Орожгаза. Їхня винагорода – 10 тисяч гривень. Другий за якістю бограч на Закарпатті варять у селі Рафайлово. Туди йде 15 тисяч. А найсмачнішою визначили страву, що приготувала команда із села Косонь. Вони й повезли додому найбільший приз – 25 тисяч гривень. А секрет успіху простий, каже переможець. Це традиційний справжній бограч. Самий настоящий справжній бограч. Не дуже острий, легенький, натуральний. То одразу чувствується. Якщо передозрюю фанати, набросають там всякі, то не виходить нічого. Випробовували свої сили. Мукачеві центр позашкільної освіти провів міську туристичну спартакіаду для учнів шкіл. Діти змагались у спортивному орієнтуванні, пішохідному, водному та велотуризмі. Найважчим та водночас найцікавішим етапом для учасників було катання на катамаранах. Про все більш детально розкаже Каріна Риган. У Мукачеві пройшла туристична спартакіада. Проходила вона у 4 етапи. У парку Кузьми Скрябіна та на набережній міста відбулись заключні етапи та нагородження переможців. Ну, загалом сьогодні у нас проводиться 3-й та 4-й етап міської загальноміської туристичної спартакіади для учнів наших шкіл. Зокрема, сьогодні проходить у нас етап водного туризму та велотуризму. До цього передувало у нас спортивне орієнтування та пішохідний туризм. Мета змагань – виявлення кращих туристів-спортсменів та туристичних команд, удосконалення знань, умінь і навичок, необхідних для проведення туристсько-краєзнавчих подорожей та екскурсій. Ми сьогодні проводимо змагання, які у нас традиційно проходили у місті Мукачеві вже декілька років, і тепер у новоствореному нашому Мукачевському центрі позашкільної освіти ми продовжуємо традицію таких змагань, які завжди входять у нас у залік туристичної спартакіади. Найважчим та водночас найцікавішим етапом для учасників було катання на катамаранах. Тут у нас встановлені два ворота, які потрібно проїхати так, щоб якомога швидше зрізати кут і швидше прийти до фініша. Тому що хто менший час показав, той і буде переможцем наших змагань. Але не завжди все проходить гладко і в такій ситуації можуть бути потерпілі. Тож наступне завдання учасників – надати допомогу. Після того команда переходить до наступного етапу – кидок кінця Олександрова, коли потопаючому потрібно кинути умовний круг або мотузку, щоб витягти його з води. Ми, правда, сьогодні проводимо це уже на прямій ділянці міського пляжу у зв'язку з тим, що трохи погодні умови зараз не такі теплі. І якщо би дійсно справді потерпілий, умовний потерпілий був би у воді, трохи погодні умови мішають, вони можуть дітки просто захворіти. Про безпеку учасників тут подбали добре, каже директор Центру позашкільної освіти. Завдяки координованій роботі управління освіти були виділені кошти для закупівлі човна, кошти для закупівлі рятувального кільця, для того, щоб дотриматись техніки безпеки під час проведення етапу водного туризму. Перед змаганнями для учасників проводилися тренування. Були розподілені школи на 3 групи, кожна група приходила і їм повідомлялася техніка виконання греблі на катамарані. Крім цього, їм пояснювалося, як потрібно сидіти, як потрібно гребсти для того, щоб чітко і правильно швидко проходити дистанцію. Участь приймали учні 8-11 класів. Команда складалася з 6 учасників. Найбільше мені запам'яталось, коли в нас був туризм, я була потерпіла, мене перетягували по канатам, було дуже важко, і це теж було байдарки. Важко, але цікаво, і ми багато вчимось, щоб потім, якщо незвичайна ситуація якась, щоб допомогти другим. Сьогодні відбуваються змагання дітей школами на велосипедах і на байдарках. За результатами змагань перше місце посіла команда Мукачевської ЗОШ 1-3 ступенів номер 7. Друге місце за учасниками Мукачевської ЗОШ 1-3 ступенів номер 13. А трійку лідерів закрила команда Мукачевського НВК ЗОШ 1-3 ступенів ДНЗ номер 6. Мені здається, що це, ну, якби спорт, це здоров'ю допомагає, це розвага. Ну, це дуже круто. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите.
Доступні ліки, виконання програми, стратегічне партнерство, перспективи розвитку. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.